Як пов'язані ресторани шини. Компанія «Мішлен» стала зіркою у світі автомобільних шин, а потім сама почала роздавати зірки. Утім, вже ресторанам. Тепер про їхню відмітку якістю мріють усі шеф-кухарі, а про гуму – водії. Через що проти компанії повстали робітники? Чому їхній логотип – бібендум, білий? Та до чого тут зламаний велосипед? Дивіться в бізнес-історіях. Родина братів Едуарда і Андре Мішленів займалася виготовленням гумових ременів, шлангів і дитячих м'ячів у Франції. Успадкувавши бізнес у 1886 році, вони не думали його трансформувати. За легендою, долю компанії змінив велосипедист. В нього спустила шина, і він заїхав до братів з проханням її змінити. Та все виявилось не так просто. Шини тоді кріпилися до ободу колеса і були незмінними. Братам знадобилося 3 дні, щоб придумати змінну пневматичну шину. Звісно, спочатку нічого не вийшло. Шини злітали з коліс. Утім, вже через рік Мішлен запатентувала шини, до яких ми звикли сьогодні. У 1891 році, використовуючи такі шини, велогонщик Чарльз Теронт виграв веломарафон. Це стало гарною рекламою, і прибутки компанії зросли у 4 рази. Ще через 4 роки Мішлени розробили аналогічну гуму для автомобілів, і тоді ж у компанії з'явився їхній логотип – «Людина Мішлен». Якось брати побачили на автовиставці купу шин і подумали, що вона схожа на чоловіка. Потім його намалювали в карикатурі. Логотипу вже понад століття. Чому ж він білий? Все через те, що до 1917 року усі шини були білими. Це вже потім в гуму додали сажу. Компанія ставала все більш популярною, брати бачили перспективу. Утім, вже на початку розвитку Мішлен її ім'я потрапило у гучний скандал. Наприкінці 1920-х років сім'я володіла каучуковими плантаціями у В'єтнамі, який тоді був колонією Франції. На них працювали понад 30 тисяч робітників. Жахливі умови і праця без вихідних стали причиною повстання, організованого місцевим рухом комуністів. У перший же день роботу зупинили 5 тисяч людей. Бастування тривало тиждень, та на бік людей не встали. Повстання було подавлене силою французькими військами. Кількість загиблих невідома. Утім, Мішлен продовжувала розвиватися. Засновники розуміли, що машин виробляли все більше, люди хотіли їх мати. Та при цьому більшість автомобілістів не знала, куди поїхати. Ще на початку 20-го століття Андре Мішлен вирішив навчити всіх подорожувати на далекій відстані. Не просто так. Люди встирали шини і купували нові. Андре почав продавати маршрутні довідники «Червоний гід Мішлен» з найцікавішими музеями, готелями, парками. Спочатку 1930-х цей путівник почав помічати ресторани з найкращою кухнею, однією, 2 і 3 зірками, пише European Route of Industrial Heritage. Якщо заклад мав 3 зірочки, це означало, що заради нього варто було вирушати в окрему подорож. Для оцінки ресторанів компанія створила цілу низку агентів, які мали куштувати страви і вирішувати, чи відповідають вони певним критеріям. Гід став шалено популярним. Люди дійсно стали більше подорожувати, а у виробника додалося роботи. У 1957 році компанія почала публікувати путівники по Іспанії, Португалії, Італії, Великій Британії. Мішлен також ввела правила, що дізнатися про кількість зірок можна тільки з самого гіда. Якщо ресторан не дотримувався його, компанія залишала за собою право виключити ресторан з рейтингу. Зараз тільки одне згадування ресторану в переліку довідника вважається вже неймовірним успіхом для закладу і шеф-кухаря. У 1966 році компанія вивела свої шини на ринок США. Через 2 роки про неї згадали в одному з американських журналів, після чого Мішлен швидко обігнала всіх конкурентів. А вже через 4 роки обсяг продажів складав 1 мільйон виробів на рік. Компанія зберігала статус найкрупнішого виробника автогуми у світі до 2006 року. Вона втратила значну кількість клієнтів після скандалу на чемпіонаті Формули-1 в Індіанаполісі. На фінальному тренуванні машина Ральф Шумахера врізалася у стіну, не увійшовши в поворот. Причиною аварії стала поломка однієї з задніх шин Мішлен. Після ретельного розслідування Міжнародна автомобільна федерація в останній момент вирішила, що жоден з автомобілів із шинами Мішлен не допускають до участі в перегонах. Після цього перевірки виявили ще кілька порушень. І через рік компанії закрили доступ до Формули-1, пише Flow Racers. Першість у спорті і на ринку загалом зайняв її конкурент Bridgestone. Утім, мішленівці повернули
припинили своє лідерство вже у 2008 році. Зараз продукція Michelin розповсюджується у 170 країнах світу. За перше півріччя цього року продажі компанії склали понад 11 мільярдів євро. І, ймовірно, вона ще довго триматиме свою зірку запаленою.